Нагадаємо хронологію подій. 9 жовтня близько 3:25 черговий частини повідомив про перші вибухи на технічній території арсеналу, внаслідок яких виникла пожежа. На місце події прибула оперативна група військового відомства, яка одразу почала організовувати евакуацію військовослужбовців та цивільних осіб, що проживають на адміністративній території арсеналу, і долучилась до евакуації населення з прилеглих населених пунктів. Того ж дня президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил, провів термінову нараду із силовиками. Під час опитування читових, які здійснили охорону і оборону цього об'єкту, було з'ясовано, що ровно в 3:20 був одночасно підірвані три сховища. Сховище номер 133, сховище номер 312 і сховище номер 57. В 3:45 було здійснено підрив сховищ 314, 315, сховища 317, сховища 95. В основному це були сховища, де розташовувалися реактивні системи залпового вогню. По опитуванню всіх читових, які були по периметру, вони всі одноголосно доповідають, що порядок вибуху був спочатку вибух, потім зарево, після цього два хлопка і, звичайно, що по характеристикам системи залпового вогню, зльот ракети. Станом на 15:00 пожежа охоплена приблизно 30% від всього арсеналу. За словами міністра оборони, на момент підриву склади були заповнені на 50%. Найбільш дефіцитні та критично важливі для Збройних сил України боєприпаси раніше були переміщені на інші арсенали і бази із захищеним типом зберігання. Я чекаю швидких результатів розслідування. І дуже відповідальних. Бо коли ми одночасно маємо підриви трьох складів, коли за 20 хвилин після того одночасно підриваються ще 6 складів, причому вибірково, не там, де зберігаються розукомплектовані боєприпаси або стрілецька зброя, а саме системи зберігання систем залпового вогню, враховуючи близькість до російського кордону, не випадково, що основною версією Служби безпеки України, військової прокуратури є диверсія. Але на сьогоднішній день ми, на жаль, ще не маємо жодного сучасного складу, який би повністю відповідав би стандартам НАТО. Президент доручив міністру оборони та міністру закордонних справ завершити переговори з Північноатлантичним альянсом щодо реалізації спеціального трастового фонду, який забезпечить безпечну експлуатацію і ефективну охорону об'єктів зберігання боєприпасів. Глава держави зазначив, що за цей рік вдалося зробити серйозні кроки з питання охорони надзвичайно важливих об'єктів бойових підрозділів та звернувся до секретаря РНБО Олександра Турчинова щодо повного фінансування програми захисту складів зберігання боєприпасів. Окрему увагу президент приділив питанню забезпечення всім необхідним евакуйованих мешканців навколишніх населених пунктів та підкреслив важливість захисту людей. Тим часом у 16-кілометровій зоні було евакуйовано жителі 30 населених пунктів. Людям надано необхідну допомогу, організовано харчування. Цього ж дня за допомогою використання військової пожежної техніки інтенсивність вибухів почала зменшуватись, що дозволило провести аеророзвідку та здійснити моніторинг осередків займання. На місці події працювали інженерні машини розгородження, пожежні танки. Авіація Державної служби надзвичайних ситуацій скидувала воду над осередками горіння та тління. Завдяки роботі спеціальної техніки вдалося значно зменшити територію займання. На території 6-го арсеналу працюють групи розмінування, які здійснюють пошук та очищення території від вибухонебезпечних предметів. Керівництво Міністерства оборони України та Збройних сил України, які очолюють оперативну групу з ліквідації наслідків надзвичайної події, над технічною територією арсеналу здійснено обліт на вертольоті. Військовослужбовці Збройних сил України та інших військових формувань, які перебувають на місці надзвичайної події, працюватимуть у цілодобовому режимі до повної ліквідації наслідків надзвичайної ситуації.